Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Сайгылатыр телеканалының телесерджілері. Прайм программасына сейретесін студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалышам. Невбеттеке бір саат бұл студияда яйнымызға қошылажақ мұсафирлернен біз актуаль ве мұйым меселеріні лаф етежекміз сізлернен біраберлікте ве әлбетеке бұл яйнымыз украин тілінде өткерлежек ве яйнымызға қошылған мұсафирлерімізнен біз демек украин тілінде лаф етіп сонки актуаль меселеріне ве халқара мейданда олып кешкен адіселерні музакере етейджек. Ми світаємо в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Прайм». І для вас працюю я, Гульсум Халілова. І цієї години ми будемо говорити про найактуальніші події, які сталися сьогодні і на цьому тижні, і які, звичайно, пов'язані з перебігом російсько-української війни, про підтримку України нашими міжнародними партнерами. І цей ефір я б хотіла почати з новин. Як відомо, нещодавно президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Рівному, дав інтерв'ю 4 французьким агентствам. І там йшлося, зокрема, про участь Росії на другому саміту миру, удари західною зброєю по російській території і не тільки. Журналісти з французьких агентств запитали Зеленського, чому російські війська продовжують просуватися на сході України та чи зможуть ЗСУ їх зупинити в найближчій перспективі. Як пояснив президент, просуванню російської армії є кілька причин, і якщо їх вирішити, то їх вдасться зупинити. Він сказав наступне: ми вже не тримаємо ні в якому секреті, що ми готували 14 бригад, які ми хотіли укомплектувати зброєю передусім. Це бригади, які повинні захищати нашу територію, повинні бути резервами для того, щоб ми ротаційно відпускали хлопців відпочити, а ці бригади їх заміщали. Якщо вважаєте, на вашу думку, якщо з 14 укомплектовано 3, чи можна зупинити? Ми їх зможемо зупинити, безумовно, але є ось така вартість, бо вартість – це час. Час, поки укомплектовуємо бригади, а час – це життя людей, сказав президент України Володимир Зеленський. Також він розповів французьким журналістам про наступні цілі Російської Федерації. За словами Зеленського, місто Покровськ в Донецької області – головна ціль Росії сьогодні, після того, як її наступ на Харків зазнав поразки. Також президент України розкритикував Захід за напівсанкції та напіврішення щодо Росії. Він сказав наступне: якби не було у нас напівсанкцій і напіврішень, ми б вже зупинили Путіна. Безумовно, зупинили. Світ набагато сильніший, світ набагато більший, набагато потужніший, принциповий, економічно сильніший. Я не тільки про силу зброї, ні, політично та економічно, сказав французьким журналістам Зеленський. На його думку, якби Росія заблокувала всю енергетику та абсолютно все, то вона б не вижила. Чому Путін боїться свого суспільства? Я неодноразово про це говорив. А значить, треба зробити так, щоб його суспільство розуміло, що таке війна. А як вони це можуть зрозуміти? Ну як? Вони повинні відчути це. Вони повинні бути ізольовані у всьому світі. Вони повинні розуміти, що немає такої економіки, щоб всі їхні підприємства страждали, щоб їхній бізнес не розвивався. Тому що без експорту їм не вистачить. Вони з'їздять там все, що в них є в Росії, а потім з'їздять один одного. Але напівсанкції – все напів, сказав президент України Володимир Зеленський. Але, звичайно, для цього, щоб не було цих напівсанкцій і так далі, як ми зараз бачимо, і нашим західним партнерам теж треба диверсифікуватись. Це якщо йде мова і про нафту, і про російський газ, і так далі. І тут на міжнародній арені з'являються такі країни, як країни Латинської Америки, наприклад, з якими зараз дуже багато громадських організацій України, українські інститути, представники Українського інституту їздять, працюють, розмовляють, розповідають про Україну, про необхідність підтримувати Україну. І одна з таких країн, дуже важливих для міжнародної спільноти з точки зору диверсифікації нафти, газу і так далі, це Венесуела. І останнім часом дуже багато новин з Венесуели та інших країн. І сьогодні ми будемо говорити про можливість
співпраці з країнами Латинської Америки і чому ці країни для нас сьогодні, для України, важливі. І я рада привітати гостю, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Це пані Наталія Шевченка, директорка програми «Латинська Америка і Карибський басейн» Ради зовнішньої політики «Українська призма», кандидатка історичних наук. Пані Наталія, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що ж, країни Латинської Америки. Ну, я вже вище сказала про те, що дуже багато представників наших громадських організацій, які займаються популяризацією України за кордонами, зокрема серед країн глобального півдня, та як це називається, і серед цих країн є країни Латинської Америки і так далі. Ну, я б хотіла почати з такого загального запитання, та чому вони для нас важливі? Чому нам важливо з ними зараз інтенсифікувати співпрацю? Ну, по-перше, це великий регіон, який включає 33 незалежні країни, з великою кількістю населення в 600 мільйонів, і з економіками, які швидко зростають. Мова йде насамперед про найбільші економіки регіону – це Бразилія, це Мексика. Попри фінансову кризу у Аргентині, тим не менше і співпраця з Аргентиною для України важлива. Взагалі, якщо говорити про важливість цього регіону, то слід відмітити в першу чергу підвищену увагу Європейського Союзу, так, і частиною якого ми незабаром станемо, я маю на увазі вже інституційно і довершено. Так ось, враховуючи їхній інтерес, консолідований до регіону Латинської Америки, за нею явно майбутнє. І тому що це міський ринок, я ще раз нагадаю, 600 мільйонів населення, і воно стрімко зростає, там молода вікова структура населення. Це регіон багатий на різні корисні копалини, зокрема літій, нафта, поклади нікелю, бокситів, дорогоцінних металів. Тобто інтерес усього світу сконцентрований тут. І Китайська Народна Республіка, і Сполучені Штати Америки, які традиційно були і торгівельним, і політичним партнером регіону, вони теж зацікавлені в активізації своєї співпраці. Ну, для Сполучених Штатів то окрема тема, да? Це їхні найближчі сусіди, це їхні, скажімо, їхній геополітичний простір найближчий. Відповідно, Україна перезапускає свої відносини із регіоном Латинської Америки. Ми на початку 90-х років мали дуже хороші перспективи, країни регіону нас визнавали після проголошення незалежності України, ми встановили дипломатичні відносини, але співпраця тривала приблизно до середини нульових років, вже на початку 21-го століття до 2005-2007 років. Надалі ми бачимо поступовий спад ділової активності за адміністрації, до речі, президента, ім'я якого ми не згадуємо, той, який втік в результаті народного протесту. І, власне, потім вже в 10-ті роки після початку російської агресії проти нашої держави ми просто по-новому мали переоцінити роль Латинської Америки в підтримці України в протидії цій агресії. Але мушу сказати, що наша дипломатія відчувала певний брак кадрів, кваліфікованих кадрів, брак аналітики, наукової цієї складової. Так? У нас недостатньо було регіонознавців, країнознавців для того, щоб показати ті, скажімо, перспективні напрямки співпраці з окремо взятими країнами чи субрегіонами в Латинській Америці. І лише повномасштабне вторгнення з 22-го року відкрило перед нами таку задачу інтенсифікувати нашу співпрацю з цим регіоном. Якраз на це зараз скеровані зусилля і нашого зовнішньополітичного відомства, і Офісу президента, і громадських організацій. Культурна дипломатія над цим працює. З початку цього року було вже прийнято так звану політичну стратегію відносин із країнами Латинської Америки. А ось в травні місяці наше зовнішньополітичне відомство презентувало комунікаційну стратегію. Це дуже важлива річ, оскільки світ динамічно розвивається,
і не тільки, скажімо, формальні канали, да, тобто між дипломатами, між високопосадовцями контакти розвиваються, але і в силу розвитку оцих інтернет-технологій, соціальних мереж дуже важливо якраз вибудовувати ці горизонтальні зв'язки, так, між суспільством, між різними групами населення, між молоддю і так далі. А чи зіткнулися ми з початком роботи в країнах Латинської Америки та з російською, наприклад, пропагандою і з російськими наративами, які, можливо, там популярні? Так, звісно. Ну, почнемо з того, що ще Радянський Союз мав доволі помітний ідеологічний вплив на регіон Латинської Америки. В умовах холодної війни, скажімо так, його присутність могла бути в ідеологічній сфері і частково обмежена економічними якимись проектами. Ну, зокрема, типу гуманітарними, там надання груп товарів гуманітарної допомоги Кубі, чи, скажімо, там окремим дружнім режимом, чи Сальвадора Альєнде в Чилі і так далі. Але ідейний вплив Радянського Союзу, він залишився і вже після того, як він зник з геополітичної мапи, а натомість постала Російська Федерація. Російська Федерація, вона не поділила оцю спадщину СРСР, мається на увазі нерухомість. І, відповідно, вони мають посольства, контакти, ну, все те, що залишилося їхній дипломатії в спадок від оцього радянського періоду. І звісно, що вони доволі швидко опанували оцю медійну складову. Справа в тому, що ще донедавна, до фактично до початку 10-х років, регіон мало цікавився зовнішньою політикою. Ну, ви знаємо, латиноамериканці, вони мають таку, як нам видається, безтурботну вдачу. І направду, якщо попитати ще років 10-15 назад латиноамериканців, що їм більше до вподоби, тематика, яка тематика їм більше до вподоби, то ну, наші дипломати принаймні ділилися своїми враженнями про те, що їх цікавила насамперед такий розважальний контент, про відомих, не знаю, співаків, кінематограф, ну, це культурна складова. Так. Політику, якщо вони цікавилися, то тільки внутрішню. А про зовнішню політику вони черпали інформацію із окремих західних оцих інформаційних агенцій. І коли сюди прийшли, потужно зайшли за підтримки російського уряду Russia Today, Спутник, і почали вести цей контент іспанською мовою, залучаючи, власне, місцевих журналістів до себе на роботу, це було сприйнято дуже позитивно, тому що був такий внутрішній попит на подібну інформацію. Ну і звісно, що вони подавали всю цю інформацію в відповідному ключі, використовуючи російські наративи, пропаганду, обливаючи Захід брудом і, до речі, експлуатуючи активно оцю, знаєте, нелюбов латиноамериканців до Сполучених Штатів. Ну, так склалося історично, що часом Сполучені Штати з силовими методами намагалися вирішити окремі проблеми в цьому регіоні, в тому числі для себе такі важливі, чутливі теми. І це негативно сприймається, це певна історична пам'ять. Тому, використовуючи усе це, можемо говорити про сильний медійний вплив. Далі, це через структури розсотрудничества, там співпраця із так званими співвітчизниками, які, можливо, мігрували ще, вибачте, 100 років назад після громадянської війни ну, на уламках Російської імперії, але тим не менше російські посольства їх так би акумулюють, проводять з ними співпрацю, таку роботу послідовну. І також, звісно, випускники латиноамериканці, які свого часу навчалися в Радянському Союзі. Оцю теж тему щодо того, що вони навчалися не в Україні, скажімо, там не в інших республіках колишнього Радянського Союзу, а саме от в Росії, оцю тему вони активно експлуатують, наголошуючи на давніх коріннях оцієї російсько-латиноамериканської дружби, ну і так далі. Організовуючи заходи, виставки і так далі. Так, ну це теж результат пропаганди Російської Федерації. Ну чому для нас ці країни важливі, ми розуміємо. І навіть ми ж запрошували ці країни, представників цих країн на саміт Кримської платформи. А чим цікаві ми, тобто Україна для цих країн? Ну які аргументи в протидію цієї пропаганди ми можемо озвучувати?
Минулого року, напевно, вперше систематично було викладено наше бачення того, чим ми можемо бути корисним для регіону Латинської Америки. Так. Це відбулося під час візиту нашого очільника зовнішньополітичного відомства Дмитра Кулеби в регіон, де він мав промову на саміті Асоціації Карибських держав. Він говорив про те, що ми відкриті до інтенсифікації економічного співробітництва, технологічного. Ну, зрозуміло, що війна позначилася вже на наших промислових потужностях. І, скажімо, якщо ще до повномасштабного вторгнення Україна була постачальником певних видів сировини на латиноамериканський ринок, і обсяг нашої торгівлі мав, в принципі, негативне сальдо. Тобто ми імпортували з цього регіону більше, ніж могли туди постачати. Але були певні групи товарів, які унікальні. Наприклад, в 2022 році влітку до України завітав президент Гватемали Алехандро Джаматея. Це був перший і поки що єдиний латиноамериканський президент, який відвідав Україну в умовах повномасштабного вторгнення. Так ось напередодні візиту наголошувалося на тому, що Гватемала вона на 80% залежить від імпорту українського збіжжя. І зрозуміло, що через блокування портів чорноморських, через військові дії, обсяги нашої торгівлі, вони просто впали карколомно. І зрозуміло, що Гватемала почала шукати собі інших партнерів. До речі, в регіоні вони можуть купувати один в одного, але просто ці логістичні маршрути недостатньо пророблені. Але деякі країни, зокрема та ж сама Гватемала, пропонувала стати своєрідним хабом, точкою входу України в Латинську Америку. Причому навіть обговорювалася можливість інтенсифікувати співпрацю в авіабудуванні. Для мене це взагалі було дуже цікаво, адже ми ще маємо спеціалістів хороших, а в Латинській Америці є техніка, є літаки, які свого часу туди потрапили в результаті цих торгівельних угод, в результаті активної діяльності нашого КБ «Антонов», так, і авіазаводу. Відповідно, літаки Ан, вони є дуже там популярними з точки зору транспортних перевезень, і їм потрібно обслуговування. У нас є фахівці, у нас є деталі. Зрозуміло, що багато що залежить від наших можливостей з огляду на систематичне винищення інфраструктури, в тому числі промислових об'єктів, що здійснює зараз Російська Федерація. Але ще однією такої перспективної теми для співробітництва називалася співпраця в IT-галузі. Адже попри динамічний розвиток економічний регіону, попри те, що там висока частка молоді, яка прагне здобути освіту, сучасну освіту, тим не менше, скажімо відверто, їм не вистачає потужностей для підготовки IT-спеціалістів. Через, скажімо, ці системи або там спеціалізованої технічної освіти вищої, так, або через університети і так далі. І тому в цій галузі ми теж могли би їм, скажімо так, бути корисними. Ще, звісно, через Україну деякі країни можуть віддзеркалювати свої проблеми. Наприклад, це питання щодо прав людини. Це питання щодо справедливості за заподіяні злочини. Бо деякі країни регіону, вони ще травматично згадують про цей досвід диктатур, скажімо так, розстрілів студентських демонстрацій, як, зокрема, 68-го року в Мексиці. І оця історична пам'ять, вона ще ятрить їм рану. І, відповідно, їм близька наша проблема Революції Гідності, так, яка починалася взагалі зі студентських виступів, і які були в силовий спосіб розігнані. Тому оця тема близька. Також дуже близька тема корінних народів, захисту їхніх прав. Це дуже важливо з точки зору якраз того, що кримські татари зараз піддаються репресіям на тимчасово окупованому Криму. І, власне, з цих тем у нас є такі спільні точки дотику. Крім того, ми пропонуємо формулу миру, так, формула президента Зеленського. І тут теж деякі країни можуть для себе, скажімо,
взяти такий напрям, який би вони могли в подальшому розвивати в межах багатосторонніх ініціатив. Адже регіон Латинської Америки був одним із перших, який оголосив про свій без'ядерний статус. Це ще знаменита декларація 1967 року, яка стала наслідком цієї переосмисленої кубинської ракетної кризи, коли світ ледь не постав на межі, вибачте, але загрози ядерної війни між СРСР та Сполученими Штатами. Так. І ось для нас зараз дуже важливий захист ядерних об'єктів з огляду на їхню таку небезпеку. Екологічні питання. Так само. Так, просто є ще одне питання, яке мене цікавить, і чи підіймається, можливо, воно, бо останнім часом дуже багато іспаномовних медіа публікують відеоролики та сюжети про те, як Російська Федерація вербує в російську армію громадян країн Латинської Америки і навіть країн Африки. Це в цілому країни, у яких дуже погана там економічна, соціальна та політична ситуація. І там $2000 там для бойовика з Венесуели, Куби, Непалу, Нігерії і так далі. Це дуже великі гроші. І останнім часом, коли ми бачимо публікацію з боку України про військовополонених Російської Федерації, скажімо так, вони точно не слов'янської там зовнішності, і це очевидно, що це люди, як пишуть там в іспанських медіа, які були завербовані, наприклад, з Куби. Чи підіймається це питання і чи означає це те, що Росія таким чином просто планує втягнути ці країни до війни проти України? Мушу сказати, що ще до повномасштабного вторгнення, скажімо, в бразильських медіа була інформація про окремих бойовиків такого бразильського походження, які були завербовані Росією. Вони проходили навчання просто в Російській Федерації на той момент. Справа в тому, що Росія використовує не тільки складну економічну ситуацію, тобто прямим чином, так би мовити, вербуючи напряму. Наприклад, кубинські громадяни, вони туди відправляються в туристичні подорожі, але потім опиняються на передовій, але це свідомий їхній вибір. Я не хочу думати, що це вони, поїхали там по туристичну подорож до Москви і не знали, що вони попадуть на передову. Ні, вони свідомо підписують ці контракти, бо це економічний має зиск. Але ще один такий важливий момент, де ще можна брати, це студенти. Москва планомірно працювала і продовжує працювати з латиноамериканською мовою. На початку червня місяця просто по всіх посольствах Російської Федерації, по їхніх інформаційних ресурсах в Латинській Америці пройшла інформація про чергові можливості отримати стипендії на навчання в російських вищих навчальних закладах. Там треба було пройти певні, я не знаю, якісь там процедури, але принаймні виявити свій інтерес. І таким чином ми ж розуміємо, що потрапляючи до Росії, вони потім можуть так само спокуситися на заклики щодо покращення свого економічного становища, і таким чином теж вони опиняються на передовій. В регіоні про цю проблему знають. Кубинський уряд навіть змушений був реагувати на такі повідомлення, і з його позиції було зрозуміло, що йому не дуже подобається, очевидно, те, що їх викрали. Точніше, там не було звинувачення в тому, що кубинський уряд займається вербуванням і відправленням, це зрозуміло, але тим не менше. І мене дивує останнім часом той факт, що російські військові кораблі досить часто з'являються в Карибському басейні біля узбережжя Куби, Венесуели, Нікарагуа. Вони заходять в ці порти і, очевидно, що не тільки для того, щоб дружньо привітати салютом місцевих мешканців. Очевидно, вони мають ще якісь такі потенційно можливі функції, як, скажімо, перевезення завербованих людей, тому що йдеться, наприклад, буксир, наприклад, здавалося б, до чого він там. Тим не менше. Також інформація про те, що росіяни готують бойовиків
зокрема в джунглях Венесуели. Про це ледь не прямо говорили ще в 2019 році, коли була така передостання, бо зараз ми теж в черговій хвилі протестів в Венесуелі, але передостання хвиля була в 2019 році, і тоді активно заговорили про те, що бойовики оцієї приватної компанії «Вагнер», вони є на території Венесуели. Вони готують венесуельську армію, а заразом із нею, маючи, очевидно, якісь інші інтереси, очевидно, пов'язаний із, скажімо, золотовидобувним якимось там виробництвом, не виключно з тим, що там виробництво наркотиків і так далі. Угу. Більше того, лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо, буквально в останньому своєму інтерв'ю, опублікованому для бразильських ЗМІ, вона прямо заявила, що на території Венесуели готуються бойовики Хамас і Хезболи. Угу. І зрозуміло, що це робить регіон потенційно, скажімо так, таким вразливим до російського такого впливу безпекових оцих моментів, пов'язаних із дестабілізацією ситуації. А з іншого боку, знаєте, здавалось, вибачте, будь ласка, я вас перебила, бо у нас буквально 3-4 хвилинки, і я ще хочу поставити це запитання, бо здавалось, що Ніколас Мадуро вже йде на якісь там компроміси з Америкою, він там допускає опозиційних кандидатів до виборів. Ви знаєте, що зараз там величезні протести проходять в Венесуелі, а Венесуела нам цікава з точки зору диверсифікації Європою нафти, щоб не брати у Росії, а можливо брати у Венесуели. Але ви зараз скажете, що ні. Я правильно розумію? Що ніяких компромісів Мадуро з Західом поки що не планує. У нас буквально 3 хвилинки. По-перше, слід зрозуміти, що Мадуро не є самостійним гравцем. Угу. Він вже давно залежить від... Росія любить використовувати це поняття зовнішнього управління. Так само режим Мадуро є під зовнішнім управлінням. Йому фінансово допомагають КНР своїми кредитами, Іран та Росія постачанням продовольства, бо в умовах санкцій це такий режим потребував десь альтернативних джерел постачання продовольства, якось протидії цим санкціям, які були накладені ще за у адміністрації Трампа, і ці санкції були доволі жорстокими. Вони призвели до гуманітарної катастрофи у Венесуелі, великої кількості біженців. І, власне, саме Мадуро, він є ще до того ж, давайте не забувати, людиною, яка походить із цього середовища профспілкових лідерів, а лідерів профспілок вчать чого? Домовлятися. Угу. От він дуже любить оцей переговорний процес, затягувати ситуацію. Для нього це своєрідне, мені здається, що це своєрідний вид такого змагальництва. А це все, знаєте, це таке заколихування суспільства, оця така гра з опозицією, поєднана з репресіями, зрозуміло. Поєднана з репресіями, вона відволікає венесуельське суспільство уже впродовж 10 років від більш радикального вирішення питання щодо скинення цього режиму. І, очевидно, така ж ситуація буде і зараз. Найближче до розв'язання проблеми венесуельці підійшли у 2019 році, коли своїм знаменитим постом у тодішньому Твіттері Дональд Трамп визнав легітимним тимчасово проголошеного президента, лідера опозиції Хуана Гуайдо. Так. Але бачимо, ці протести завершилися чим? Вони завершилися черговою хвилею репресій проти опозиціонерів, завершилися великою кількістю біженців у сусідніх країнах, тих же самих Сполучених Штатів, що тепер дестабілізує, до речі, деякою мірою ситуацію в самих Штатах, бо це з огляду на міграційні проблеми, так, власне, напередодні виборів це дуже чутлива для американців тема. Але в усьому цьому ми можемо розуміти, що Мадуро своїми останніми діями, фальсифікацію виборів, плюс різкою такою позицією щодо розірвання дипломатичних відносин, що було оголошено, наприклад, вчора відносини між Венесуелою і Перу, очевидно, намагається довести ситуацію до краю. Угу. Або проставити в себе якісь певні такі межі, так, за які він не може заходити, або режим, по суті, деградує, дрейфує в бік такої тотальної диктатури, як, скажімо, в Нікарагуа. Але ж режим Даніеля Ортеги живе, я маю на увазі нікарагуанський режим, так, живе, і санкціями, і в міжнародній ізоляції, це йому не заважає.
Дякую вам дуже, пані Наталя. Дякую дуже за цю цікаву бесіду. Мені здається, що 35 хвилин нам недостатньо, і ми ще зустрінемось з вами в ефірах телеканалу АТР. Дякую. Чохсагол, у нас Наталія Шевченко була з нами на прямому зв'язку, директорка програми «Латинська Америка і Карибський басейн» Ради зовнішньої політики «Українська призма», кандидатка історичних наук. Говорили про те, наскільки важливо нам інтенсифікувати наші взаємодії з країнами Латинської Америки. Зокрема, говорили про ситуацію в Венесуелі, як Російська Федерація вербує громадян країн Латинської Америки до лав російської армії. І зрозуміло, що це робиться не просто так, бо нещодавно управління розвідки Міністерства оборони України у Телеграм повідомило про те, що Росія масово відкриває кримінальні справи через корупцію в армії. Окупанти платять хабари, щоб спасатися зі служби. Як зазначає розвідка, у російській армії загострюються проблеми з особливим складом, оскільки зростає кількість охочих покинути службу і не їхати на війну проти України. Про це, зокрема, свідчить різкий спалах зареєстрованих кримінальних проваджень за фактами хабарництва у російській армії, йдеться у повідомленні. Про це та про інші питання ми плануємо проговорити з паном Іваном Ступаком, консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, військовий експерт. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, Сілям алейкум. Вітаю. Дякую за запрошення. Дякую. Ну що ж, головна розвідка України повідомляє про те, що росіяни не хочуть воювати і дуже багато відкривають кримінальних проваджень за хабарі. Люди просто біжуть з російської армії, пише наша головна розвідка. Чи це дійсно так? Як ви це оцінюєте? І чи можливо тому Російська Федерація все більше і більше починає вербувати громадян інших країн до лав російської армії? Так, давайте. Просто від такого повідомлення складається враження, що вау, все, російська армія посипалася, всі біжуть. Ні, насправді, на жаль, вона цього б ми б хотіли, але я так розумію, що це не так. Так, я дуже хочу, щоб ваші глядачі поважні, щоб вони не там одразу не одягли рожеві окуляри і пішли закупляти шампанське, що все, та зараз вони вже там розбіжуться всі. Все. Ці процеси були в Росії давно вже. Там була певна категорія людей, які там потрапили до армії, потім не хотіли, вони судилися, вони поверталися з відпусток. Такі речі там були. Це не новина. І російська армія намагається карати, не армія, каральна машина, правоохоронні органи карати настільки сильно, скільки це можливо, як вони кажуть, щоб другим не було повадно. В принципі, логіка зрозуміла. Тобто, бий своїх, щоб інші боялися, щоб на наступний раз ті, хто будуть мати бажання не повернутися з відпустки, або десь втікти, самовільне залишення частини, або там ще щось, бачите, якийсь спецефект видаю вам тут, щоб нас, люди, які бачать, вони ні, я цей досвід не хочу наслідувати, я не буду в це влізати, і все. Тому, ще раз, сприймаємо ці новини спокійно. Ми бачимо, що дійсно є проблеми в російській армії з набором людей. Це дійсно є. Можна подивитися на суми, які виплачують російським військовослужбовцям разові. Гроші – це такий ключовий показник. Самі російські вояки, які сидять в окопах, вони записують ці відосики і кажуть, єдиний якір, який тримає мене тут, це гроші. Якщо б не гроші, я б сюди і не пішов би, і не сидів би. І так, мінімальна сума, яку російський вояка отримує разово, ми не кажемо за зарплатню, разово, це 7,5 тисяч американських доларів. Звісно, це я конвертую за допомогою Гугла, щоб бо в рублях там тисячі, сотні тисяч для ваших громадян, для ваших глядачів це буде незрозуміло. А так воно зрозуміло. Окей, 7,5 тисяч – це виплата від Нижньовартовська. Зрозуміли, запам'ятали. До останнього місяця, ще в червні місяці, лідером був, якщо не помиляюся, Краснодарський край, там було під 18,5 тисяч американських доларів. Тобто, нічого собі, 7,5, 18,5, але в липні місяці почалося змагання. Москва певний період, здається, 10 днів була попереду, там була сума під 20 тисяч американських доларів, але вже сьогодні
Дивилися новини від Санкт-Петербурга, там 23,5 тисячі доларів. Тобто від 7,5 тисяч до 23. Це означає, що людей не вистачає і їх починають брати грошима. Як кажуть в Одесі, якщо проблему можна вирішити грошима, то це що? Не проблема, Правильно. Це затрати. Так. Так. Ну, а чи правильно казати, що єдина мотивація росіян – це гроші? Я думаю, так. Дивіться, всі ті, хто хотіли робити денацифікацію в Україні, демілітаризацію, діди на палках, там, що там ще? В принципі, там, з бій-фашистами ми теж будемо. Це все вже можемо повторити, так. Ага. А може повторити, це закінчилося орієнтовно до жовтня 22-го року. Після пішла часткова мобілізація. Якщо б охочих, бажаючих було багато йти от діти на палках воювали, то було б потреба оголошувати ту часткову мобілізацію. Вона оголошена, вона досі не припинилася, вона відбувається. І ось за весь час війни там західні аналітики порахували, що орієнтовно більш ніж 70 разів російська влада збільшувала суми разових виплат. Тобто, ще раз, за майже з половиною роки війни 70 разів збільшувалася ця сума. І я так дуже обережно припускаю, що можливо там до жовтня, наприклад, 24-го року, коли вже буде там друга річниця часткової мобілізації в РФ, я думаю, що разові виплати можуть сягнути за 25 тисяч доларів до 30 тисяч. Це дійсно може бути. Ну, а чи можемо ми це розцінювати як серйозний удар по економіці Російської Федерації, по ресурсам РФ, чи ні? Дивіться, по ресурсах. Ми б хотіли бачити, щоб дійсно в російській армії не вистачало грошей. Так. Коли відбуваються удари українських безпілотників по нафтобазах, ми всі хотіли бачити, ура, все, це значить, що танки будуть не заправлені. А я завжди відповідаю там цим російським анекдотам, що папа, там водка дорожає, ти будеш менше пити? Ні, синок, це означає, що ти будеш менше їсти. Тобто, ще раз, для російської армії забезпечення буде за першою категорією. В першу чергу все буде передаватися. Ми зараз вже бачимо, що в окремих регіонах Російської Федерації відбувається скорочення бюджетів на соціальні видатки, охорона здоров'я, програми боротьби з онкологією, наукові програми, до речі, десь на 20% взагалі на 3 роки скоротили програму на цивільна наука в Російській Федерації. Тобто план такий: ми скорочуємо все те, що нам здається непотрібним, скорочуємо бюджетні видатки в регіонах, які віддалені від Москви, там Якутія, десь неважливо. Там ніхто не буде протестувати, а гроші, які звільняються, будемо кидати на армію. Тому є таке дуже обережне враження, що в мене враження, що військовим шляхом Російську Федерацію зараз з тим ресурсом, що у нас є, перемогти надзвичайно складно. Не кажу неможливо, це неймовірно складно, але ось економічно вона дійсно може зламатися. І ось на підтвердження цієї тези не оголошується повна мобілізація в РФ. Повна мобілізація, здавалося, пам'ятаєте, після виборів Путіна там було багато там думок, що все, 100% він зараз оголосить повну мобілізацію. Не оголошує. Бо російські придворні економісти, тобто не ті, які в екзилі сидять там в Лісабоні, десь в Берліні, а ті, які в Росії, прикремлівські, вони кажуть, ні, не можна, ні. В них уже рівень безробіття в Росії 2,4%. Зараз тут з ваших глядачів скаже, і що? Що таке 2,4? Що? Це багато, мало. Є природній рівень 3%. Все, що вище, так, воно є. Менше, цього не може бути. В Росії 2,4. Всі ті, хто на війні, вони вважаються працевлаштованими. Тобто вони працевлаштовані, але вони нічого не виготовляють. Вони йдуть на війну, вони там помирають. Танк, його завдання яке? Виїхати з Уралвагонзаводу, доїхати до фронту і померти разом з усім екіпажем. Все. Це не комбайн, він нічого не виготовляє, не збирає. Тобто дійсно економісти кажуть, що ситуація з економікою може бути вкрай складною, надзвичайно, і вона може зруйнувати Російську Федерацію. Тому, можливо, саме це і пояснюється відсутністю повної мобілізації. Але можна ж сказати про те, що ми зараз з пані Наталі розмовляли на цю тему, і ми там
оцінювали країни, проти яких застосовані санкції, це Іран, наприклад, це там країни Латинської Америки, в першу чергу там Венесуела, це країни інші, наприклад, там Північна Корея і так далі. Ці країни, які живуть в дуже такій поганій економічній, соціальній та політичній ситуації, кризи, але все ж таки узурпація влади продовжується, диктатура йде, тоталітаризм і так далі, і нічого не відбувається. Тобто країни, вони не змінюють свій тоталітарний, авторитарний, там, диктаторський курс. Тобто, чи можемо ми сказати, що з цими санкціями, які є сьогодні, і навіть якщо вони будуть ще складніші для економіки Російської Федерації, то все ж таки там буде просто йти ще більш узурпація влади, ще більший тоталітаризм та диктатура, і єдиним шансом залишатися при цій владі – це для Путіна, продовжувати просто цю війну. Чудове питання, перфектне. Давайте пробувати розбирати його частинами, поїдати шматочками. Дійсно, Північна Корея, Іран, і там, я чув, Нікарагуа, багато інших країн, Венесуела, вони живуть в диктаторському режимі, і там, попри те, що в Ірані були в попередні періоди великі маніфестації проти виборів, в Венесуелі в 2014 році було, і ці маніфестації, здається, в 17-19 роках були маніфестації, і зараз є, але поки що ні до чого це не призводить. Є така думка. Звісно, ще раз, ніхто не знає, як завершиться ця війна, як завершить своє правління Володимир Путін. Ми не знаємо, але можемо припустити, що санкції, на жаль, були введені дрібними партіями, як отрута, і організм Російської Федерації встиг підлаштуватися. Можливо, я припускаю, ще раз, я не є економістом, але мені здається, що якщо вони були введені, просто, не знаю, як залізобетонна плита, якщо б вона впала на Російську Федерацію, то, повністю все б закрило. А так оцими частковими моментами давала можливість Російській Федерації підлаштуватися. От вони зараз знайшли китайські банки, які працюють, з якими можна працювати, обходити санкції. Звісно, Китай теж десь намагається мінімізувати ризики повторних санкцій на свою банківську індустрію, тому великі банки з Росії не будемо спілкуватися, але маленькі беруться за це. Є побоювання, що Російська Федерація може просто таким чином посилити юань, зробити китайську валюту такою другою в світі, не першим доларом, але набагато міцнішим, ніж фунт, ніж євро, тому і єна, навіть міцніше єни. І Китай може за рахунок цього розповсюджити свою валюту на сусідні країни. Може таке бути? Може бути. Ми не виключаємо. Російська Федерація буде тим придатком, який допомагає Китаю бути на плаву. Зараз вважається, що в принципі Росія більше, ніж вона зараз дає, Китаю дати вже не може. Вугілля, деревина, газ, нафта, то, що там, вірніше, нафту, газ не постачаючи, так, як вони хотіли, то, в принципі, буде придатком, і Китаю вигідно отримувати за такими дешевими цінами, наскільки це можливо, звісно, дешеві ресурси, і таким чином тримати свою економіку, розвивати її далі. Тому припускаємо, що Китай не дасть Російській Федерації впасти, так, щоб вона повністю розвалилася, але дійсно, був Макдональдс, стало вкусно і точка. Був Мерседес, стало в них там навіть Джилі, китайський автопром, який став. Тобто всі залишають. Тут таке питання вже комфорту. Чи подобається вам жити при Північній Кореї в 21 столітті? Судячи з цього, подобається росіянам. І останнє скажу вам буквально. Радянський Союз був зруйнований саме тоді, коли дали послаблення. Тобто весь час Сталін, Хрущов, Брежнєв, він закручували гайки, Андропов, але коли прийшов Михайло Горбачов, він вирішив пару спустити, каже: окей, давайте кооперативи створюйте, давайте купляти комп'ютери, нафту. І ось тоді побачили, що джинсы, хочу джинсы, хочу пепси-колу, кока-колу, не хочу политбюро, не хочу это все, хочу видик, хочу кіно, смотри, бойовики, Голлівуд. І от саме це тоді все зруйнувало. Можливо, я пропускаю, якщо б влада залишалася такою суровою, диктаторською, то і, можливо, Радянський Союз протягнув би ще років 10-15. Хоча подивитися на Білорусь, це ж Радянський Союз на максимально. Так, і як далі це все буде продовжуватися? Тобто ця війна буде тривати, поки ми військовим шляхом не деокупуємо наші території, поки не розвалиться Російська Федерація?
Ну, дивіться, Російська Федерація поки що не має підстав для її розвалу. Так, Мгм. хотілося б бачити, що вона розвалилася, Чечня вийшла. Куди Чечня вийде? Це голий босий регіон, дотаційний взагалі. Ну куди він піде? Ну там як піде, то скаже, я ухожу від вас. Куди? Ну покрутиться на сходовій клітинці, повернеться назад. Нікуди вони не підуть. Інші регіони також. У Кремля достатньо сил, щоб тримати в покорі, відкривати кримінальні провадження, закривати нелояльних і все. Тобто Росія не розвалюється. Єдиний на мене варіант, я припускаю ще раз, судячи з того, що я бачу той контингент, який воює, то для Російської Федерації закінчення війни от прямо зараз, навіть якщо там, ну, припускаю, вона збереже контроль за всіма тими територіями, де вона зараз є, а вони такі позиціонують, врахування реалій на землі, то для них закінчення війни набагато страшніше, ніж для України. Так, я бачу, як суспільство українське це сприймає, що це зрада, але для Росії, для Кремля це набагато гірше. Я готовий аргументувати, чому. Уявіть собі, 2,5 роки вся риторика в Російській Федерації побудована навколо чого? Всі хочуть нас захопити, а ми тут воюємо за за островок стабільності, традиційні цінності, вся ця історія. Кожного дня з телебачення, з різних федеральних, регіональних, місцевих лється про війну, мальчики воюють, нацисти, діди на палках. Платяться шалені гроші за цю війну, разові, зарплата, працює ВПК. До речі, бізнес в Росії набагато простіше вести, коли ти постачаєш щось до ВПК. Не треба маркетинг, не треба реклама. Ти от пошив щось там, не знаю, там взуття, передав, все, ніхто там не турбується, конкуренції немає, головне зайти, правильно гроші дати. А тепер уявляємо, війна закінчується, от, наприклад, все, вони відсвяткували, Гойда на Красній площаді, все, оці там Охлобистін, Чечеріна. А потім що? Для Кремля нащо тримати 690 тисяч російських вояк і платити їм таку зарплатню вже немає потреби. Буде 100% буде врізання видатків. Нащо там 600 тисяч? Там окей, 2/3 хай буде, третину лісом, перепрошую, нафіг з пляжа. І відправлять їх додому. Яка буде образа у цих людей? Я воював, я танки гриз, як барбарис, їх вигнали. Створюється соціальна напруга надзвичайна. Плюс криміналітет, плюс зброя. До речі, по криміналітету фіксується за останні 5 місяців цього року на 78% збільшилася кількість тяжких кримінальних злочинів в прикордонних з Україною регіонах Російської Федерації. Зґвалтування, вбивства, розбої і так далі, так далі. Плюс російська влада скаржиться, що МВС російське, мінус 150 тисяч поліціянтів по всій території Російської Федерації. А ми з вами знаємо, що природа не терпить, можливо, правильно, вакуум. Тобто, пустоти. Там, де є пустота, там щось її заміщує. Пустота не може бути. І вже фіксується, що там, де немає правопорядку, немає правоохоронців, навіть російських, там з'являється криміналітет. І вже є регіони, де російська поліція повністю не контролює окремі частини, окремі сфери, і навіть ФСБшники не можуть повпливати на ситуацію. Тому я вважаю, що для Росії, для Кремля зупинка війни це набагато гірше, і це буде неконтрольовано. Немає просто мети. Нащо жити? Що показувати по телебаченню? Війна, захватували, що зараз? Розказувати, як вони там, як їх розмотували, скільки втрат було за Бахмут, за Авдіївку, а що воно нам дало, що ми отримали. Я думаю, що це буде набагато гірше і для Російської Федерації зрозуміло, і ми ще спочатку нашого ефіру з вами і зараз про це проговорили, і зрозуміли, що щоб залишатися на плаву російському путінському режиму, треба просто продовжувати цю війну, більше ніяк. Створювати цього зовнішнього ворога, і ми там проти всього світу за традиційні наші цінності. А щодо нас, ми почали з гарної новини, що сьогодні ще з'явилася одна новина, що в нас вже є F-16, про це пишуть декілька західних медіа. Чи це змінить для нас радикальну ситуацію? І таке загальне ще запитання, плюс, а чи зможемо ми військовим шляхом деокупати 18% окупованих територій? Вже майже 20, мабуть, відсотків 20, території. На жаль. А яким чином?
Ну, давайте так. Ну, ЗЕВ-16 та іншою там зброєю, яка надходить до нас. І, можливо, ще більше буде надходити. Вона надходить маленькими порціями. Це, не знаю, як напоїти людину, яка хоче пити, а їй там з ложечки, там, а він просто, ну, спрага шалена. Ну, яким чином? Як на мене, нам дійсно на початку року, вірніше в квітні, коли було проголосовано допомогу Сполучених Штатів, зброї було пораховано стільки, щоб можна було зупинити російське просування, а далі вже думати, що робити далі. На жаль, просування не зупинилося. Зброя йде невеликими партіями, з затримкою. Навіть президент Зеленський казав, що в попередні періоди зброя йшла з затримкою на майже рік. Тобто, від собі, між обіцянкою та фактичним виконанням пройшов рік. Танки ми отримували теж дуже повільно. Ще тодішній главком Залужний казав, мені потрібно їх багато і одномоментно, не маленькими партіями. Все виходило маленькими партіями. Їх відправляють на фронт, вони горять, вони ламаються, їх знищують. Потім знову маленька партія. Потрібні були великі партії, там по 30-40 штук. Зразу ж вони приїздили, багато їх було, 500 штук, він казав тоді. Літаки. Президент Зеленський сказав так, нам потрібно там скільки? 130 штук цих літаків, щоб можна було зробити погоду якусь. Наобіцяно нам було 95 штук. 90 штук, але з перспективою 2028 рік, коли Бельгія отримає там свої сучасні літаки, замістить старі, а старі передасть нам, тобто через 4 роки, на секундочку. Зараз ми очікуємо невелику партію, плітки є там, що 6 штук, я особисто очікую в цьому році 10-15, але ще раз, як на мене, вони погоди не роблять. Це їх мало. У росіян там окремих тільки видів літаків, там 140 штук, там Су-34, там, і це тільки за відкритими даними, тобто в них багато. Наші пілоти, вони тільки починають освоювати цю техніку. Їх мало ще, їх треба берегти. Тому, як на мене, поки що про звільнення якихось там територій мова не йдеться. Спочатку зупинити просування росіян, забетонувати, зацементувати територію. Це, як, не знаю, повінь. Повінь йде, як ти будеш розмірковувати, що я то буду зараз вичищати територію, звільняти від води. Треба зупинити спочатку, зафіксувати, а потім вже дивитися, що там робити далі. Так само і з просуванням росіян. Поки що воно, на жаль, не зупинено. Дякую вам дуже, пане Іване. Чохсаглон, що знайшли час та приєднались до нашого ефіру. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемось в ефірах телеканалу АТR. І у нас буде більше часу, і ми зможемо ще обговорити дуже багато питань, які сьогодні є дуже важливими і для нашої аудиторії, зокрема про Крим. Дякую, до зустрічі, Чохсаглонс. Іван Ступак був з нами на прямому зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, військовий експерт. Ну, а я з вами не прощаюсь, ми ще зустрінемось з вами завтра в ефірі телеканалу АТР. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та ставити лайки. Це дуже важливо для нас, бо таким чином ще багато людей зможуть побачити та почути наші ефіри і інформаційно-аналітичні програми і наші інформаційні програми «Заман», де кожен день наші журналісти розповідають вам про самі актуальні новини, які сталися протягом дня на території тимчасово окупованого півострова та на південних територіях України, зокрема на окупованих територіях Херсонської, Запорізької та іншої областей. Sevgili arkadaşlar, ATR telekanalının ekranlara başından ayrılmanız elimizden geldiğince sizlerge canlı yayında haberler vermeye devam edeceğiz. Bu ve növbetdeki hafta Erkun canlı yayında saat 17'den 18'ge kadar 2 saat bulunacağız. Bizim yayınlarımız hem Kırım Tatar tilinde alıp barala hem Ukrayn tillerinde alıp barala ve bu yayınlar çerçevesinde Rusya-Ukrayna cenkinin geçişatını nasıl biteceğini ve farklı suallerinin analizini yapamız. Ama şimdilik hiçbir ekspert, hiç kimse bu cenkinin ne vakit biteceğini bilmey, bu sualın cevabı da kimsede yok. İşte bir taraftan ne kadar bu cenk devam edecek deb sual bergenimizde harbiy jihatdan bu cenk bitti bilemi degan sualga javobni eshitdiniz aynı zamanda. Çünkü bir taraftan cenk devam edecekleşi askerler ve silahlar da sanki dersin keli ama az ne yazık ki.
Ama Иралда эр тарафтан bu mücadele devam etmekte. Hem harbi, hem siyasi, hem de informasyon. Sevgili arkadaşlar, men sizlerden bugünlük sağlıklaşam. Yarın ATR telekanalının yayınında Ukrayn tilinde aytkanım gibi, hem de Kırım Tatar tilinde benim eşis resmi Srifat Ağa Çubarov bulunacak. ATR ile olunuz.